94 тисячі 650 пацієнтів Закарпаття скористалися програмою «Доступні ліки». А це майже 218 тисяч рецептів виписали сімейники Закарпаття. З них вже отоварені 70%. Жителі активно користуються програмою, відтак в області збільшилась і кількість аптек-учасників. На сьогоднішній день кількість аптек, які беруть участь в реалізації цієї урядової програми, складає 242 аптеки. Стартували ми 193. А в ідеалі, звичайно, на моє переконання, всі аптеки би мали брати участь в державних програмах. До 16 мільйонів запланованих лікарі отримали ще плюс 6,5 мільйонів додаткової субвенції. Надійшло на рахунки 10 мільйонів. 65% коштів використано. Тобто аптекам відшкодували 6,5 мільйонів гривень. Однак протягом останніх місяців зросла сама сума рецепту. Середня вартість відшкодованого рецепту складала 30 гривень, то на сьогоднішній день ви чули більше 43 гривень. Тобто люди, напевно, мають можливість або хочуть більш дороговартісні ліки отримувати в аптеці, або більше користуються безкоштовними. Це пацієнт сам в аптеці вирішує, чи він бере з міжнародних непатентованої назви, з цієї групи препаратів, торгову назву, яка повністю відшкодовується, чи доплачує певну різницю. Пані Тамара Ужгородка розповідає, програмою користувалася без проблем. Отримала рецепт та ліки. Моя часткова лікарка виписала мені ліки серцеві, такі кардіо, точно назву не пам'ятаю. 2-3 типи, ліки дорогі були, по 45, по 53 гривень такі. Я пішла і без всяких проблем на проспекті Свободи в аптеці отримала. А от пан Микола каже, його дружина так само може отримати доступні ліки. Однак рецепт не отримала. Каже, лікарі не запропонували. Тиск. Ніхто ще не дав ні одну таблетку. Така ж можете собі купити. Там теж треба не всім, бо всім не даш. А є свої і є не свої. Варто додати, у списку представлено більше 150 найменувань ліків, а задіяно до виконання більше 200 аптек. Мають право отримати ліки безкоштовно чи то з частковою доплатою хворі на цукровий діабет другої групи, астматики та люди з серцево-судинними захворюваннями. А ось цей чоловік, пан Геннадій, ветеран з плавання, велосипедист. Здається, в Ужгороді цього енергійного і немолодого знають всі. Що таке доступні ліки, він не знає і навіть не чув. У свої роки ліками користується вкрай рідко. Бажає цього всім закарпатцям і ділиться рецептом молодості. Це показатель здоров'я. Но для того, щоб бути здоровим, треба много очень трудиться над своїм тілом, чтобы наш дух владел нашим телом. Идите в природу, и вы там всегда найдете, как себе развить. Да просто ходите. Наш город имеет набережные чудесные, энергетика гор. Вот, выходите, общайтесь на позитиве.